Останньої середи жовтня прийом секретаря міської ради розпочався з житлового питання. Молодий спеціаліст дошкільного навчального закладу «Теремок» Віта Оніщенко приїхала до Борисполя з Черкаської області. Дівчина виховує міських дошколят вже 3 роки. Робота їй подобається, але житло винаймати дорого, тому хоче отримати кімнату у гуртожитку. Значить, тоді у нас така пропозиція, щоб ваш керівник написав клопотання на міської ради щодо надання ліжко-місця у гуртожитку. Наступними прийшли мешканці мікрорайону Лозівка. Чоловіки розповіли, що головна їхня проблема – це питання електрифікації земельних ділянок. Цієї весни вони отримали технічні умови, але досі не можуть затвердити проєкт. Тут звертаємося до вас з проханням і цих власників цих земельних ділянок, як можна швидше пришвидшити процес оформлення цього проєкту. Валерій Ксьонзенко запросив до 103-го кабінету начальника головного управління житлово-комунального господарства Володимира Аврамчука, який пояснив мешканцям, на якому етапі справа на даний час. Наш виготовлена проєктно-кошторисна документація, завтра вона буде здана на експертизу, в обласну експертизу. Наша задача за листопад місяць, може початку десь грудня місяця, отримати позитивний експертний звіт. Наступними звернулися 3 жіночки, які проживають на вулиці Тургенєва. Вони, як і багато бориспільців, які проїжджають цією вулицею, схвильовані її станом. Володимир Аврамчук пояснив, що перша частина дороги зроблена якісно. А коли дійшло діло до другої, виникли певні фінансові проблеми, але нині вони на стадії вирішення. Ці кошти будуть з обласного бюджету. Роботи буде виконувати Броварське ШБУ-50. Значить, зараз ми ведемо переговори з ними у борг, щоб зробити цю вулицю. Ага. Валентина Шило разом з батьком звернулися до секретаря міської ради, аби вирішити питання комунального характеру. Я живу на Броварській вулиці 38-3, і там у нас така постійна проблема виникає за підтоплення нашого двора. Там сусіди підключилися до нас каналізацію. Через непорозуміння із сусідами родина пані Валентини не може вільно вийти з будинку. Валерій Ксьонзенко запропонував варіант вирішення проблеми. Щоб ви написали заявлення на комунальну комісію вашої проблеми, на депутата на комунальну комісію. Комунальна комісія визовіть і вас, і сусідів. І от там уже депутати почнуть місце з вами договарюватися, допомагати. Але до комісії діло не дійшло, бо сусід родини Шило зацікавлений у вирішенні питання і готовий йти на компроміс. Цієї середи секретар міської ради Валерій Ксьонзенко допомагав містянам вирішити земельні, особисті, житлові та комунальні питання. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.